Катерина від початку повномасштабної війни виїхала з міста до села. Дізнавшись про акцію, прийшла на допомогу. У мене була мрія пожити життю людей, які живуть в селі. І так вийшло, що із-за війни нам прийшлося уїжджати з міста свого. І я тут узнала про те, що проходить така акція, і я з удовольствием прийшла допомогти. Ми садили сьогодні картошку і допомагала сапати, садити. Я хочу благодарить за гостеприимство, за помощь нам, то, что дали жилье. Поэтому хочу принимать дальше в каких-то акциях, вносить свою лепту. Сад перемоги селяни висадили на пришкільній території. Присвятили майбутній перемозі української армії над російськими окупантами. Працівниця закладу «Надія» говорить, врожай дозволить забезпечити не лише школярів, а й підтримати українців з інших областей та переселенців. Посадили картоплю, цибулю, часник, моркву, петрушку, щавель, окроп, огірки. Раніше посадили фруктові дерева – яблуньки, черешня, вишня, персик. Це хороший приклад для наслідування. Разом будемо будувати перемогу, свято віримо, що все буде Україна. А це вже інше село, яке доєдналось до акції. На одній з вулиць люди з лопатами та відрами прийшли висаджувати алею із різних дерев. Тут і липа, і горіх, і яблуня. Посадила 5 кущів місцева жителька Аміна. Допомагали дівчині тато та мама. Потрібно озеленення природи, зараз такий важкий час. Хочемо допомогти природі, щоб... Зараз ми знаємо, що горять ліси, горять посадки. Ми хочемо допомогти. Ініціаторкою акції виступила жителька села Євгенія. Я просто давно думала посадити цю олійку. Думала сама зі своїми дівчатами, внуками. А тоді поговорили з дівчатами, кажуть, дівчата, давайте посадимо, давайте зберемося якось і посадимо цю олійку. А що будемо садити? Ну, хто що принесе. Ми просто вирішили посадити тут, тому що село відмирає. Хочеться, щоб село не вмирало. На алеї висадили понад 20 молодих дерев. Євгенія говорить, в такий нелегкий час для України хочеться плідно використати кожен клаптик землі задля спільної перемоги. Будемо дивитися, якщо приживуться, хай остаються. Якщо якесь не приживеться, ми пересадимо осінь. Бо зараз вже якби пізно, то може якесь і не прийметься. Ну, будемо надіятися, що все буде добре. Дай Боже тільки здоров'я нашим хлопчикам, защитникам, щоб все було добре. Щоб перемогли. Обов'язково переможемо. Якщо в нас така молодіж, ось ви бачите, тут сама молодіж. Якщо в нас така молодіж, значить Україна переможе. Ніна Булах, Юлія Філімон. Єдині новини на Суспільному. Миколаївщина.